Утім, американські мережі потребують особливого захисту. Російські хакери таки отримали доступ до списку американських виборців 2016 року. Це підтвердила директорка з кібербезпеки Міністерства внутрішньої безпеки США Жанет Манфра. За її словами, хакери націлювалися на бази даних 21 штату. Кільком із них удалося поцупити інформацію, і з яких саме штатів крали дані виборців у міністерстві, не розповіли, посилаючись на державну таємницю.